Вітаю вас у студії медіа холдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Вірші у війну сприймаються особливо болісно. Вони ніби тягнуть вас за оті тонкі ниточки. Сьогодні почуємо кращі з них, і допоможе нам у цьому гостя, яка вже є у нашій студії, Марія Гончар, декламаторка, філологиня, викладачка, переможниця міжнародних літературних конкурсів. Пані Марія, ми надзвичайно раді вас бачити у нашій студії. І сьогодні почуємо чудове виконання. Ось та декламація, яка вже є, завжди її можна почути з ваших вуст, бо ви часто про це говорите, ви часто декламуєте свої вірші. А сьогодні ми будемо мати таку можливість їх почути в прямому ефірі у нашій студії. Дякую вам, Юлія. Так, сподіваюся, трошки подекламую сьогодні. І принагідно завжди починаю всі розмови з подяки всім тим воїнам і тим людям, які боронять нині Україну, завдяки яким ми можемо нині збиратися тут з вами, спілкуватися. І велика подяка вам за те, що продовжуєте працювати, за те, що продовжуєте робити те, що можете, і зміцнюємо наш літературний, культурний фронт. Дякую вам. Вам також дуже дякуємо. Пані Марія, це зараз так важливо, коли ми чуємо вірші, мені здається, що вони зараз лунають трохи з іншою переоцінкою, з іншим змістом. І ті вірші, які колись сприймалися просто як слова, наприклад, чи це як якийсь набір речень, зараз це все настільки тонко сприймається, це так чутливо. І плачемо, і десь радіємо, і десь можемо переживати ще раз і ще раз те, про що ми можемо чути. Ваша правда, тому що нині, мені здається, війна відкрила повністю якісь нові емоції, все нове, всі барви, які ми бачимо в слові. Слово – це потужне, і зброя, і сила, слово – це все. І ми в ньому, кожен в кожному рядочку побачить от щось своє. Я вам так скажу, навіть інтимна лірика, ну, здається, про кохання, вона зараз сприймається як ніколи чутливо, як ніколи, або про красу життя. Тобто ти навіть ту поезію не мілітарну сприймаєш з новим, неначе ковток повітря, не про війну, і ти такий: Боже, це ж життя, це ж класно, це ж кохання. Ти читаєш, ну, я не знаю, класиків наших, ти дивишся, здається, вже 10 разів читав ту поезію, але повертаєшся до неї знову і бачиш просто щодня, щомиті відкриваєш для себе оте життя, оті барви, оту силу і насичуєшся тим словом. Ми знайшли нові цінності, мені здається, так. Так і є, тому що, ну, на жаль, треба був такий дуже неприємний привід для того, щоб знайти ці цінності і по-справжньому цінувати те, що маємо і те, що мали, тому що, знаєте, зараз переглядаєш там світлини умовно до 24-го числа, хоча війна, звісно, триває набагато довше, але все одно десь в тебе є до і після, і все по-іншому. Все, і думаєш, який же ж я був щасливий, а не вмів, на жаль, цього цінувати. Пані Марія, а ви читаєте для себе якісь особливі вірші? От ви їх обираєте? Що саме з цим хочеться дуже читати? Важко, я вам так скажу, тому що навіть сьогодні думала, і ти кожного разу думаєш, так що ж, яке ж слово сьогодні прочитати? І я знаю, що не треба про це думати ввечері, перед день, тому що я зранку прокинусь і відчую щось інше. От так треба оцю книжечку взяти, а хочеться ще охопити більше і більше, і про тих розказати, і про тих, тому що насправді поезія українська, вона багатогранна, і це не тільки наші стовпи, там Леся Українка, Іван Франко, Тарас Шевченко, а це ще більше і більше прізвищ, про які хочеться, щоб люди почули і відкрили для себе, просто відкрили поезію. Це щось живе, а не таке далеке, знаєте, до чого ми там, ну, в школі, можливо, колись там на уроках літератури щось чули. Ні, це і пишуть поезію ж звичайні люди, як ми з вами, умовно, наділені цим поетичним талантом і такою чутливою душею.
то може ми зараз почуємо. Так, я хочу сказати, що так само, я ж кажу, важко вкрай було обрати. 21 липня ми відзначали народини з Олега Ольжича і Олени Теліги, справжніх поетів, справжніх лицарів слова і духу. І про них ми вже десь якось чули і неодноразово, і це класно. Але почалося все з Юрія Дерегана. Тобто Юрій Дереган – це той, хто започаткував рух саме вісниківства. Тобто це поети відомі нам, як Євген Маланюк, Олена Теліга, Олег Ольжич. І сьогодні хочеться прочитати саме його поезію. Презентація цієї збірки ще відбудеться в Дніпрі. Це літературний клуб «Світогляд», я думаю, він вам відомий. Керівник проєкту Макс Дорофєєв. І ну, зараз вони займаються, дуже класна книга, і мені вже пощастило її мати. І зараз зачитаю поезію саме Юрій Дереган. Літо. Синьо, зелено і золото в літній день. Серцю весело і молодо, смуток в пень. Зеленавою водою опоясані береги. Повпивались липи ясені до ноги. Синьо, золото і зелено вдалині. Ой, співати, жити велено і мені. І один маленький нюанс. Цей вірш Юрій такий писав вірш тоді, що знав, що йому залишилось жити декілька місяців. Він хворів на сухоти і вже знаючи, що він смертельно хворий, він пише ці рядки і каже «жити велено». Тому живемо і ми. Чудове виконання. Дякую. Настільки, настільки ви вам кожним словом можете підкреслити ту велич, яка є в цьому вірші. Дякую. І поезія, і таке хочеться, ж виконання. Хочеться, щоб про нього почули. Юрій Дереган – це те, що треба вивчати. Я дуже сподіваюся, що успішно буде презентована збірка, що ми почуємо, дізнаємося ще більше. Скажіть, будь ласка, пані Марія, от ви, коли дітям пропонуєте, як викладачка своїм учням, пропонуєте щось читати, ви, мабуть, з власного досвіду можете порадити те, що не входить в програму? Ви знаєте, з цим насправді важко. Чому? Тому що перш ніж рекомендувати щось, треба з дітьми провести ну якусь таку певну бесіду, що, можливо, українська література, як я сказала на початку, це не тільки Шевченко, який сидить в шапці, і розказати більше про історії, про долі. І тоді будь-яка поезія зможе дитину зацікавити. Тобто розказати саме, що стоїть за цією поезією. Зараз я, в мене перерва у викладанні, але з свого досвіду можу сказати, що діти люблять дуже пані Ліну Костенко, тому що відчувають оту в ній і сучасність, і живість, і щось вже таке близеньке, тобто щось недалеке, а щось те, що ближче. І мені здається, головне питання не в творі, а саме відкрити ту постать і відкрити що за нею стоїть, і розказати цю історію, і тоді дитина зацікавиться різними творами. Пригощайтесь чаєм, будемо спілкуватися далі. І ще ось у вас є декілька збірок, про які хотілося би теж обов'язково сказати, і з них ви щось зможете теж прочитати. Так, я хочу розказати, нині у 22-му році, з квітня місяця, я почала декламувати, мала радість долучитися до проєкту мілітарної поезії. Це антологія української мілітарної поезії. На початку було слово, так вона називається. На жаль, поки ще не можу показати вам вже готовий матеріал, тому що він ще в роботі, ще в процесі. Це поезію, головний редактором якої є Володимир Тимчук. Він підполковник,
офіцер, нині боронить наш спокій на східних кордонах, але він і ще поет відомий і займається серйозною літературною справою, і він взяв саме процес упорядкування слова війни. Тобто про нас почув весь світ, це вже точно. І тепер треба наситити наш простір і простір тих, хто буде дізнаватися про нас, словом вагомим, словом, щоб людина відчула той біль і той жах війни. І от сьогодні я хочу продекламувати поезію Артема Санчила. Він видав самотужки поки власну збірку. Це щоденник війни, дні, щоденник весни 24.02. І тут майже всі поезії в цій збірці за хронологією, от який день, від і він від початку війни. Тут, тобто, є невелика кількість поезій, яка до війни була написана, але більшість – це саме. І така чудова ілюстрація оформлення цієї книжки він робив сам, Артем Санчило. Тобто, це повністю, самостійно його повністю робота. Отже, дуже приємна така маленька, вона зручна. Дуже зручна. Я хочу сказати, власне, що дійсно такий формат, він є суперзручним, ти можеш взяти з собою, почитати, не навантажуючи, тому що все ж таки велику книжку важкувато з собою нести, важко обрати поезії, тому що вони, дуже багато їх, перекладаються різними мовами, тобто це буде не тільки українською мовою книга, вона перекладається і французькою, і іспанською, тобто різними, англійською. Щоб нас почув весь світ. Нас саме почув весь світ. Отже, поезія Артема Санчила – і прийде час, по всій землі розквітнуть маки, і заспівають кобзарі пісні про Харків, і на оновленій ріллі життя воскресне, і всі чужинські кораблі зламають весла. Тоді відновиться закон, і попри втому святий небесний легіон піде додому, і стане плугом автомат, а небо синім, і в ґрунт останній окупант впаде насінням, і прямо з раю навпростець повз степ і кручі, крізь море соняхів творець прийде до бучі. Такий надихаючий вірш, просто чудовий. Хотілося, знаєте, я думала, Боже, думаю, зараз їх же ж так багато цих поезій, саме з мілітарної. Але взяла саме те, що нас зараз от підтримує, той дух, надію. Об'єднує, дає надію, дає змогу і віру. Віру, це ось головне. Те найголовніше, до чого треба зараз йти і про що треба кожного дня думати. Це правильно. Ні в якому разі тільки не, так. Не опускати руки. Тільки триматися, тому що... Пані Марія, ви багато читаєте, багато декламуєте, і вас знають вже як таку професійну декламаторку. Весь світ слухає. І я знаю, що у вас дуже багато поціновувачів, підписників, і багато людей дивуються, як знайти в собі такий талант, як правильно читати. От якраз з такої точки зору, з професійної, хотіла вас запитати, чи ви тому вчилися? Чи це просто пішло насправді, від себе, від серця? Це від мене. Я, по-перше, дійсно, щиро вдячна. Без пафосу ці слова важко сказати, але я дійсно вдячна всім тим, кому моє декламування до серця. Тому що знайти слухачів в творчості – це загалом важливо. Тому що творити ти можеш для себе, але знайти поціновувачів – це вже зовсім інша історія. І я вдячна сердечно тим, кому відгукується моє слово. Загалом захоплення з декламування було з часів школи. Хоча до молодшої, коли я зовсім була малечою, я не могла вчити поезії. Мама бідна казала, Боже, ми там 4 рядочки не можемо з тобою вивчити. Потім якось все змінилося, і у мене була супер просто чудова жінка-викладачка пані Світлана Тарайковська. Потім в своєму житті я зустріла чудового пана Сергія Злючого. І якось це все в процесі надихнуло мене на декламування поезії. Я не вчилася цьому спеціально. Єдине, що в школі був у нас театральний гурток,
і трошки в якісь там моменти, ну як у школі ми ще були зовсім підлітками, якісь моменти нам вже пояснювали. Можливо, якась зернина там і впала, але сказати, щоб це було якось на професійному рівні, ні, я не маю професійної освіти саме з якогось там сценічної мови. Але є перемоги в міжнародних конкурсах з декламування. Які останні були і чи зараз вони проводяться в світі, і з якими творами ви там показали свою майстерність? Я почала більш активно декламувати не так давно, за час карантину. Тобто в час, коли нам всім так само треба було свою енергію внутрішню кудись діти, і мої декламування почалися в 2020 році. В 2020 році це ж спочатку був музично-поетичний конкурс «Камертон», який організовувала Національна спілка письменників України разом із благодійною організацією Миколи Лисенка. Вони організовували конкурс, загалом це були і поезії, і просто поезії, тобто автори і читці. Там була моя перша перемога з сучасною авторкою. Я читала її твір «Вікторія Давиденко». «Я жінка» називається, ну така жіноча, дуже класна поезія. Наступним 20-й рік приніс мені перемогу у дистанційному конкурсі «Україна-Грузія». Декламувала там поезію одну з моїх улюблених, Осип Маковей, і поезія Віри Лахути сучасної. Осип Маковей, на жаль, вона трошки сумна, але прекрасна елегія, коли помрем і заростем квітками, називається, але чудова. Потім якось воно пішло все потрошку. Був чудовий конкурс у 2021 році. Це був ювілейний книжковий арсенал в Києві, 10-й. І «Циклоп» проводив конкурс відеопоезії «Витіснене покоління». «Витіснене покоління» – це окрема тема, дуже цікава, тому що шістидесятників ми знаємо майже всі. Симоненко, Ліна Костенко, Вінгранов. Ці прізвища нам відомі, а була інша течія, які прізвища нам не так відомі через певні обставини історичні, але дуже класні поезії. Це Григорій Чубай, найвідоміший, певно, з цієї когорти літераторів, Надія Кир'ян, Тарас Мельничук. Тобто це, і я декламувала тоді якраз Григорія Чубая поезію, ввійшла до числа тоді фіналістів. Наступним вже в цьому 20-му році це був конкурс від Бориса Грінченка, який організовували університет Бориса Грінченка. Також це було читання художнє. Загалом знайти конкурси можна, зараз їх проводять, треба шукати. Є такий так ліцентр, сайти, де ви можете знайти, ну, які саме нині проводяться. Ви вже відчуваєте силу? Є таке. Можна, де можна брати, тим більше міжнародні конкурси, там серйозні декламатори. Ну так, виходять. Там вже ви повинні мати певен рівень, хоча набирати, знову ж таки, собі конкурси вони і дають, і забирають енергію, тому десь зараз якось вже межую собі, тобто хочеться, ну, вибираю, що от тут хочу свої Пані сили. Пані Марія, так вже час так, швидко плине, так, і так. Хочеться ж почути, це вже, мабуть, останній буде вірш. Так, Наталка Фурса, дуже багато, знову ж таки, зараз класних сучасних поезій. Ця книжка прийшла до мене 23 лютого, і було, ну, дуже приємно отримати саме це слово від улюбленої поетеси. Отже, Наталка Фурса. І залишилось просто жити, деревам руки цілувати, вдихати грозу, ростити жито і обережно проти світла на вірність вивіряти слова. Не ждать, нікого і нічого не мріять про вчорашній день. Ще бачать очі, ходять ноги, ще не кінчається дорога і зна сама, куди веде. Сядь обіч шляху на осонні, усе до тебе вже збулось. Йшли пішаки, летіли коні, та розпочнеться все сьогодні для когось вперше і всерйоз. Важка наука – просто жити, деревам руки цілувати, вдихати грозу, ростити жито і обережно проти світла на вірність вивіряти
слова. Марія Гончар, декламаторка чудова, дякую, сьогодні була вам. Нашій студії. Спасибі. Неймовірне читання віршів. Ви просто все відчуваєте настільки тонко, щиро, дякую, що почули. Як ви це можете передавати. Ми вам дуже вдячні за те, дякую, що сьогодні було у нашій студії, в прямому ефірі. Я впевнена, що ці слова донеслись до наших глядачів, дуже слухачів. Сподіваюся. І, звичайно, для них це буде натхненням, це буде давати їм сили жити далі і розуміти, що життя ні в якому разі не припинялося. Тримаємося і будемо не жити. І дякую будемо вам. Жити далі. Дякую. Дякуємо. Зустрінемося за декілька хвилин. Thank you.